ТЦК можуть перевіряти військовооблікові документи на вулицях, але є умова. Представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть перевіряти військовооблікові документи чоловіків будь-де. Однак, це цього вони повинні мати наказ військового коменданта. Про це правозахисник Юрій Айвазян зазначив на сайті юристи.ua. З його слів, проведення перевірки документів та огляду багажу, транспортних засобів військовозобов'язаних працівниками ТЦК можливе лише за наявності відповідного наказу військового коменданта, який призначається військовим командуванням разом із військовими адміністраціями. Цим документом призначається комендант. Визначаються завдання та повноваження відповідального з координації заходів. Працівники ТЦК та СП можуть проводити перевірку документів тільки при наявності такого наказу коменданта уповноваженої особи. Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби або Збройних сил. За П5 постанови Кабінет міністрів України, поліцейські та працівники ТЦК мають пред'явити на вимогу наказ коменданта про право на перевірку документів, в якому вказане прізвище особи, яка здійснює перевірку, наголосив юрист. При цьому громадяни України мають право перевіряти документи уповноважених осіб перед отриманням від них повістки. Таким чином, представники ТЦК на вимогу громадянина повинні назвати своє прізвище, посаду, службове звання, пред'явити жетон чи службове посвідчення, копію наказу коменданта, надати можливість ознайомитися із наявною інформацією, підставу визначену у пункті 7 порядку перевірки, які повістки можуть вручати ТЦК. Раніше ми писали про те, які повістки будуть вручатися у березні під час воєнного стану та загальної мобілізації в Україні. Повістка на уточнення даних – цей тип повісток передбачено для чоловіків, які мають військовий обов'язок та потребують оновлення особистої інформації у базі даних, такої як наявність дітей чи сімейний стан. Повістка на проходження військово-лікарської комісії – ці повістки призначаються чоловікам, які повинні пройти медичну комісію. Рішення цієї комісії визначатиме, чи є особа придатною до служби в СУ або інших військових формуваннях. Мобілізаційне розпорядження – ці повістки отримують особи, яких вже безпосередньо мобілізували до Збройних сил України. Після отримання мобілізаційного розпорядження осіб відправляють на навчання або виконання бойових завдань. Перед введенням воєнного стану чоловіки віком від 18 до 27 років отримували повістки, що означали призов для служби за строковою службою. Однак під час воєнного стану проходження строкової служби було анульовано. Нагадаємо, раніше ми повідомляли, кому можна найти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також ми повідомляли, як карають чоловіків за неявку до військкомату.